цікаво було те, що результати виборів в другому турі на певних дільницях вони були сюрпризом для нас. І якщо ми згадаємо в першому турі, коли ми фіксували фотографування бюлетенів, що свідчить про підкуп виборців, і, зокрема, самі проблемними були дільниці студентські, так звані 730-506-730-507. Дві дільниці, на яких перемагав в першому турі дуже впевнено один кандидат, вже в другому турі, коли фактів фотографування бюлетенів не було виявлено, а відтак ну, не мало місце такий масовий підкуп виборців на цих дільницях, результати другого туру кардинально різнилися від результатів в першому турі. І окремі кандидати вони набрали якраз в два рази менше голосів, аніж це було на виборах 25 жовтня. Тобто це в певну міру, якщо навіть зараз співставити результати по дільничних виборчих комісіях в другому турі з результатами по дільничних виборчих комісіях в першому турі, можна буде чітко простежити, де мали місце якісь маніпуляції і фальсифікації з боку тих чи інших кандидатів. Я сподіваюся, що якщо нам виборча комісія надасть достатньо інформації щодо цього, ми зробимо розлогий матеріал для того, щоб показати дійсно оці такі маніпуляції передвиборчі, як це відбувалося.